Коротше, сьогодні буде легенький влог. Будемо кататися на таких карчах. Текен 21-го року. Отака от. Спортивний скутер такий. Ну, заведи. О. Отак робить. Потім Текен отакий з ржавим ланцюгом. То золотий. Золотий. Так, золотий. Отакий гіончик є. Стро 2015 року, 200 кубів. Так, і ковік отакий о. 27-го року. Все, включаюся вже на горках. Не встигли доїхати до горок. Так, ну що, ми вже на горках, коротше. Отака горка. Метрів 6, я думаю, десь є. Давай, пішов перший. Я знімаю. Перший пішов. Легенько. Давай другий зразу. Легенько. Я третій їду, так? Що файно, я... Хочеться. Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? Then I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey! But I put out that torch. But I put out that torch. So now can you tell me where you want to be in time? There's a million different places and a million different heights. I'll climb the tallest of the mountains, the highest place I find, so that I can look over at
Can you say that I disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? Then I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey! But I put out that torch. Їдемо на дорогу. Дивись, що таке текін, брат. Ніки, їбани з ним фотку, Ніки, їбани з ним фотку. Фотай мене, Дімон, фотай.